Найгірші побоювання не справдилися. Після минулотижневого прийняття Верховною Радою держбюджету місцевим фінансистам довелося переглянути базовий бюджет міста. Кардинальних змін, на щастя, не відбулося. Утім, держава більше не утримуватиме заклади профтехосвіти і не сплачуватиме за пільговий проїзд. Передбачити для забезпечення пільгового проїзду мешканців міста Хмельницького в обсязі 28 мільйонів гривень. У загальному, за прогнозами фінансистів, місто недорахує понад 100 мільйонів гривень доходів, які закладали до бюджету за старим законодавством. Та катастрофи не буде, переконують міські посадовці. Десь гроші забрали, а десь додали. Ми отримуємо додаткові доходи по податку з доходів фізичних осіб близько 50 мільйонів гривень. Крім того, оскільки соціальний внесок зменшено з 41 в середньому до 22%, то ми отримуємо економію по другій статті по нарахуванню на заробітну плату десь 60 мільйонів гривень. Тобто за рахунок цієї економії ми перекриємо ті додаткові наші витрати. Крім того, парламентарі схвалили суттєве збільшення акцизів. Так, ціна на пляшку пива зросте удвічі. На горілку на 50% підвищиться і ціна на пальне. По кишенях українців такі зміни вдарять, а от органам місцевої влади вони на руку. Бо зі зростанням роздрібних цін, відповідно, збільшиться і суми акцизного збору до місцевої казни. Затвердити обсяг по акцизному податку 90,1 мільйон гривень, тобто збільшити на 6 мільйонів 390 тисяч. Бюджет розвитку, гроші, які витрачатимуть на розбудову міста, затверджуватимуть ближче до весни. А от загальний депутати мусять схвалити до нового року, аби у січні бюджетники отримали заробітні плати. Чи встигнуть, дізнаємося у вівторок. Саме на цей день запланована сесія міської ради. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».